Розлетілись по світу, в чужі краї, порятунок та долю шукають. Але в час, коли ранішнє сонце встає, всі галівку на схід повертають. Ось туди, та мітімо. Для жительки Луганщини Наталії Михайлової, яка розповідає, 8 років жила на лінії фронту, наважитись виїхати з рідної домівки було нелегким рішенням. Це було прийнято рішення вночі, бо ми вже зрозуміли, що танки ворожі стоять в 5 кілометрах від села. І остання дорога, якою можна виїхати, лишається через Лисичанський завод НПЗ. Було дуже страшно. Бо ми не знали, чи на цій території вже хтось є, чи може є снайпери. І їхали ми мовчки, прислухаючись до кожного звуку. Дорога до Бахмута, згадує жінка, була довгою. Ми простояли на кількох блокпостах по 3-4 години в черзі, які тяглися 5 і більше кілометрів, і це люди, діти. І за день перший ми проїхали всього-навсього 250 кілометрів. На Хмельниччину їхали навмання, продовжує Наталія. Коли ми чекали чергу на блокпості, я вийшла з машини і спитала у Марини, нашої знайомої, куди ми їдемо. І вона сказала, їдемо на Хмельниччину. І уточнила, а куди саме ми їдемо? Вона каже, Ярмолинці. І я так трохи зраділа, бо все ж таки Хмельниччина – це батьківщина моєї мами. Приїзд на Хмельниччину став ще одним приводом для радості. В лютому 22-го року я замовила в Хмельницькому свою третю збірку. І вона вже 27 лютого була віддрукована. Але ж переслати її вже не було можливості ніяк. Я попросила видавництво переслати їх на Хмельниччину до моїх родичів. І тут я розумію, що я їду на Хмельниччину. Жінка вже й не сподівалася побачити свою третю збірку книги. Але саме вона допомогла знайти прихисток у селищі. В бібліотеці я познайомилася з чудовою жінкою Алою. І вона дозволила нам пожити з чоловіком в цьому будиночку. Це був будиночок її свекрухи, і от ми вже тут майже рік живемо. Окрім написання романів та віршів, жінка шукає розраду в мистецтві, любить вишивати та малювати. Говорить, розписувала б усе, що трапляється на очі. У рідному селі вона розмалювала десятки будинків та зупинки. На батьківщині, каже майстриня, вела активну мистецьку діяльність. В своєму селі я створила колектив «Калиненька», з яким ми їздили по нашим селам, де нас запрошували. Ми самі собі шили костюми. До речі, я забрала свою вишиванку, яку я сама вишивала. І в нас всі жінки були в своїх вишиванках, які самі вишивали. Я її просто не могла лишити. У Ярмолинцях жінка відкрила для себе ще одне хобі – в'язання патріотичних іграшок. Я познайомилася з одною чудовою майстринею, яка в'яже такі самі іграшки, навіть кращі. І мені було спочатку так дуже сумно. Я побачила її ці роботи і кажу, Боже, я хочу такого зайчика чи такого лялечка. Вона каже, то які проблеми? Я вам завтра принесу крючок, нитки і давайте вчитися в'язати. На виготовлення такої іграшки, каже жінка, йде від 1 до 3 днів. Також в'яже одяг за власним дизайном. Я взагалі люблю дуже такі в'язані речі, такі, в яких нема ні в кого. Тому я собі в'яжу такі, от придумала накидки і одягаю їх, просто йду кудись одягла, і це зручно, тепло, і людям цікаво. А що це таке на ній, де вона взяла? Єдиний син Наталії – військовий медик. Наразі боронить країну. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він на той час працював в ДСНС медиком. Він прийняв таке рішення, що він має досвід і він не може просто залишатися осторонь і повинен іти. І він пішов добровольцем в добровольчий батальйон. Наталія розповідає про найбільші свої мрії. Я мрію, щоб була перемога. Я мрію, щоб скінчилася війна. Я мрію, щоб повернувся мій син, повернулися
сини, чоловіки, брати. А вже потім разом ми почнемо нове життя. Можливо, ми зробимо його ще краще, ніж воно було. Бо воно було у нас, на жаль, ми зараз тільки усвідомлюємо, наскільки воно було прекрасним. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.